Ти читала? Ну, звісно, читала. Коли принцеса Німерія прибула у Дорн, кого вона взяла за чоловіка? Чоловіка. Як його звали? Лорд, якийсь там. Якщо ти так відповіси, Септа Марлоу лютуватиме. Вона смішна, коли лютує. А ти завжди така, коли хвилюєшся? Яка? Нестерпна. Хвилююся, що син затьмарить тебе для батька. Хвилююся лише за мати. Заради батька сподіваюся, що у нього буде син. Наскільки пам'ятаю, це усе чого він жадав. Ти хочеш, щоб у нього народився син? Хочу літати з тобою на спині дракона, побачити дива за вузьким морем, і їсти лише тістечка. Я, серйозно. Я ніколи не жартую про тістечка. Не боїшся за свою позицію? Мені подобається ця позиція, вона дуже зручна. І куди це ти? Додому вже пізно. Принцеса Німерія провела через вузьке море 10 тисяч кораблів, аби врятуватися від валірійських переслідувачів. Її чоловіком став Лорд Морс Мортел Дорнський, і вона спалила власний флот біля сонячного списа, щоб показати людям, що більше тікати не доведеться. Що ти робиш? Що ти запам'ятала? Якщо Септа побачить книгу. До Біса Септу. Рейніра.